Паливо на проїжджій частині та навчання миколаївських морських піхотинців. Про це далі у випуску. Новини на телеканалі «Миколаїв» в студії Валентина Гурова. Вітаю! На вулиці Троїцькій у бензовоза розгерметизувалася цистерна. На проїжджу частину розлилося паливо. За перетином з вулицею Новозаводською біля заправки водій наїхав на стовпчик, який йому пробив цистерну. Не помітивши, що сталося, водій продовжив рух у напрямку авторинку, залишаючи за собою паливні плями. Паливо розвелося на перехресті. Для обробки плям задбулося 250 літрів сурбуючої суміші. Також плями обробили піском. Наслідки розливу палива ліквідували рятувальники, дорожні служби, робітники ЕВО «Автодоріг». Протягом місяця військовослужбовці Миколаївського відділення батальйону морської піхоти проходять курс інтенсивної підготовки у рамках роботи об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи. Курси триватимуть до 15-16 грудня у Старичах. Про підготовку військових докладніше розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». Розпочався 55-денний курс із АЗІВ – індивідуальної підготовки бійців. Один із таких базових тактичних прийомів – робота у двійках. У полях цей елемент морські піхотинці виконують десятки разів, поки взаємодія пари не стає досконалою – пересування швидким, а усі мішені уражені. Тренуються бійці в різних умовах, зокрема і серед густого лісу. Тут серед завалів та хащ за кожним деревом може ховатися ворог. Противник у нас встановлений на підйомниках нового зразка, який може ховатися мішень за дерево, тобто якщо в нас тут стоїть дерево, отак мій кулак, то мішень виїжджає і швидко ховається. Тобто час підйому мішені дуже швидкий, і вони повинні так само тим самим навчитися, що швидко уявляти противника. Знання тактики бою у лісі морським піхотинцям знадобляться, переконують інструктори. Знання того, що потрібно правильно займати позицію, укриття і швидко виявляти цілі противника, вести по ним вогонь, вони потрібні для будь-якого роду військ і для морської піхоти. Їм дуже подобається ця вправа і більшість військовослужбовців навіть просять виконати її ще раз, незалежно від того, добре вони її здали зараз чи ні. Пересування у двійках – тактика не така проста, якою здається на перший погляд. У реальному бою найменша помилка може коштувати життя. Тут кожна секунда вирішальна. Важливо, щоб не вести перехресний вогонь, коли противник знаходиться попереду тебе. Якщо закінуються набої, в такому випадку мій товариш мене доповнив прикривати. Іноземні інструктори зі Сполучених Штатів Америки та Литви в ході тренувань діляться знаннями, отриманими в Іраку, Афганістані та інших гарячих точках. Такі поради поглиблюють бойовий досвід українських морпіхів, які натомість доповнюють їх власним досвідом бойових дій на сході України. Вони наводять приклади, у яких бойових діях вони приймають участь, ми наші приклади і знаходимо взаєморозуміння, обдумуємо різні варіанти дій, як працюють вони, як працюємо ми. Інтенсивні щоденні тренування дозволяють військовим із різних країн не лише поглиблювати військово-професійні знання, але й краще розуміти один одного. Старший лейтенант Шрам, я намагаюся вивчити українську мову, but я знаю трошки українську. Українці надзвичайно професійні та патріотичні воїни. Вони перевершили всі очікування. У вас дивовижна країна, яку українці щиро люблять. Після складання заліків морські піхотинці перейдуть до тренувань на взводному та ротному рівнях, в ході яких протидіятимуть ворожим засідкам, здійснюватимуть марші та долатимуть водні перешкоди. Завершиться міжнародне тренування навчанням цілого батальйону, штаб та підрозділи якого при протистоянні умовному ворогу діятимуть виключно за процедурами НАТО. Це була остання інформація випуску. Ми повернемось вже о 8:30, а наразі передаю слово своїй колезі Інні Савицькій.